Уманчани продовжують наводити лад в рідному місті. Уже кілька днів поспіль напередодні Великодня представники різних установ, навчальних закладів, служб і управлінь прибирають на старому польському кладовищі у мікрорайоні Міщанка. Начальник управління праці Галина Кучер розповіла, що уманчани щороку працюють тут, збирають сміття, вирізають хащі, згрібають опале листя тощо. Ініціатива вийшла у свій час від Народної ради, така організація була сформована у 2005 році, об'єднала 28 громадських організацій, а тоді до них під'єднувалися і різні політичні сили, а також колектив управління праці та соціального захисту населення, тому що є зобов'язання певні перед територіальною громадою, і дуже активно почали ми цю роботу робити саме у 2010 році, це тоді прийшовши наш був голова міського, директором автопарку, депутат міської ради, і дуже активно він долучався, Яценко Анатолій Анатолійович, який сьогодні також депутат міської ради, бо з 10-го року ми коли тоді було дуже, ми півтора місяця тут робили, день у день, просто повний цілий і вихідні дні, вирізали були все, поприбирали все, тут було страшно пройти, і ми з гордістю наблюдали за ці роки, що було гарно, як сквер, знаєте, сквер пам'яті. До наведення ладу на старому цвинтарі у мікрорайоні Міщанки долучились усі працівники управління праці, центр соцпослуг, ФОП Кучеренко, Уманського професійного ліцею, шкіл 11, 3, 10, 8, навчально-виховного комплексу номер 7, дошкільних навчальних закладів 2, 12, 3, 7, 18, 15, 21 та 23. Також працюють представники з Уманських агроколеджу та професійного аграрного ліцею, товариства дружби із зарубіжними країнами, центру роботи з жінками Софія, громадських організацій «Довіра» та «Союз Чорнобиль», ради ветеранів, товариства Червоного Хреста, відділу освіти та інших. Допомогу у прибиранні, розчищенні території та вивезенні сміття надали працівники комунальних служб і підприємств міста. Кожен день, коли ми відзванюємося до колективів, всі з готовністю, тому що міський голова попросив громаду, і кожен вважає потрібним прийти і приложити десь свої зусилля. От, звичайно, ми будемо ще продовжувати тут роботу.